Шановні захисники і захисниці, ми хочемо вас привітати зі святом Святого Миколая. Нехай він вам принесе міцне здоров'я, оптимізм, терпіння. Хай над нашими головами ніколи не будуть свистіти куки. Хай в нашій Україні всі будуть щасливі. Хай над нами завжди буде мирне небо. День Святого Миколая, хай ангел вас оберігає. Кулі злої і біди, не тільки зараз, а завжди. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Слава Україні! Героям слава! Та дорогу. А справжні обереги заради іншого життя, які ви сьогодні виборюєте на передовій. Ви справжні, а не казкові герої. Буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Здравствуйте, діти! Сьогодні честь 30-ї річниці Збройних сил України, коли ми святкуємо наше професійне свято, ми отримали ваші подарунки, ваші малюнки і те, що зроблено вашими руками, маскувальні сітки. Нам дуже приємно, що ви вітаєте нас з нашим професійним святом, що ви вірите в перемогу, що ви разом з нами, що ви бажаєте нам повертатися живими, бути коханими. Ви вірите в нас. Тому дякуємо вам, діти. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!